Коваль готується до нового опалювального сезону. У місті розпочали планові ремонти на котельнях. Приводять до ладу теплові мережі та обладнання. Проводимо ремонт запірної арматури, ремонт газового обладнання, ремонт електросилового обладнання, гідравлічне випробування теплових мереж, гідравлічне випробування котлів. Ну і відповідно, зрозуміло, поточні ремонти самих котелень, самих будівель, приміщень котелень. Тобто двері, вікна, покрівлі, огорожа, де це необхідно. На час ремонту роботу котелень призупиняють. Наразі це об'єкти на вулицях Гетьмана Скоропадського, 14, Володимирський, 122, Драгоманова, 22 та Володимира Кияна, 49. Тож мешканці 15 багатоквартирних будинків тимчасово залишились без гарячої води. На сьогоднішній день на вже 100% підготовлені три котельні з 21 робочої котельні. Проведено гідравлічне випробування 11 кілометрів із 40. Тих, які на балансі підприємства перебувають. Цьогоріч планують і капітальні ремонти. Зокрема, замінити 1,5 кілометра теплових мереж. Робитимуть це на 7 ділянках. На 3 із них – у центральній частині міста та на 2 ділянках мікрорайону Сільмаш ремонт вже завершили. Крім того, підприємство продовжує забезпечувати котельні твердопаливними котлами. Торік майже 50% теплової енергії було вироблено з альтернативних видів палива. До слова, при перебоях з електропостачанням котельні працювали і на газових котлах. Наразі 13 котелень вже переведено на альтернативні види палива. Цього літа переобладнають ще 5. Станом на сьогодні підприємство завершує створення запасу твердого палива на майбутній опалювальний сезон. Цієї зими практично всі газові котли відпрацювали і працюють надалі. Тобто підприємство може працювати як на газу в тих котельнях, так і на твердому паливі, в залежності від того, що буде на той момент у нас. Минулого року підприємство зіткнулося з новими викликами, тому у «Ковальтепло» підготувалися до можливих знеструмлень у майбутньому. Одного моменту всі котельні відключилися як від електропостачання, так і від холодного водопостачання централізованого. Підприємство справилось, дякуємо нашим працівникам, вони справилися. Жодної аварійної нештатної ситуації в результаті цього не виникнуло. Саме тому на всіх котельнях влаштували свої свердловини, які можуть забезпечити їх холодною водою. Також у кожній є дизель-генератори, які у будь-яку мить можуть подати електроживлення. Дуже гарне у нас ще встановлено таке обладнання, як когенераційна установка, яка забезпечує дві найбільші котельні міста власною електроенергією. І під час власне цих обстрілів і відключень два великі спальні райони міста, практично майже половина міста залишалася з постійним теплопостачанням без перебоїв, без збоїв. Усі підготовчі роботи до опалювального сезону «Ковальтепло» планує завершити до 1 жовтня. До слова, передбачили на це мінімум 10 мільйонів гривень. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, Олег Гаврищук, 12 канал.